Владимир Дубока, Беларусь моя шипшина. Верш читає Козляковська Вольга, вучениця 3-го Б класа Пінковицької середньої школи, ім'я Якуба Коса. О, Беларусь моя шипшина, зелёний ліст, червоний цвіт, у вітри диким не загинеш, Чорнобилем не зарастеш, пелёстками твоїми стану, на дзіди серце накалю, твоїх вачей под колір сталі, промені ясне люблю. Ніколи пройде диким ветром, не розпускай дзявочих кос, імкнеться до комуни свету, каб радость красовала крось. Вороза шляху не занічить, у перешкодах дух росте. О, Беларусь, моя шипшина, зелёный лист, червоний цвет.